Отже, сьогодні ми з вами розглядаємо наступну частину керування нашими полігональними мережами. Це управління багатокутниками або енгонами. Ми вже знаємо, що це за термін. Ми дізналися, що енгони – це полігони, які мають понад 4 сторони. Як і трикутники або тріангли, вони мають тенденцію викликати небажані результати в рендерах у вигляді помилок у гладкості або стиснених окремих частин поверхні. Вони можуть заважати у створенні топології з чистими петлями полігонів, а деякі програми взагалі не приймають багатокутники або будуть мати проблеми з їх інтерпретацією. Хоча деякі художники працюють з багатокутниками у своїх subdivide-сітках, більшість погоджується з тим, що їх слід уникати взагалі. Ми вже ділилися своїми думками про це раніше. І думаємо, що варто повторити, що ми знаходимо All-Quad Subdivision Surface сітки оптимальними при моделюванні. Тобто підрозділені на чотирикутники з однаковою щільністю. Вони найбільш гарні для UV-розгорток, для рігінгу, анімації та шейдингу. І ми поділяємо цю думку і пропускаємо, що ви повинні прагнути для, під час моделювання до All-Quad топології у своїх тривимірних сітках. Хоча всі ці полігонів 3D-моделі, наприклад, автомобілі, які ви бачите, є кілька плоских областей, які цілком могли б складатись з багатокутників, це взагалі All-Quad сітка. Отже, наша All-Quad сітка, складаючись з чотирикутника, гарантує чисте відображення при рендеру і можливість деформувати сітку при анімації та дає безліч інших переваг при моделюванні у виборі елементів, а також UV-розгортках та ригінгу. Ну, отже, мабуть, загальних міркувань про багатокутники вже досить. Найкраще в багатокутниках це те, що ними легко керувати, як і трикутниками. Якщо ви все-таки вирішите працювати з багатокутниками, наша рекомендація та поради так і розміщуйте їх у місцях, які не будуть деформуватися під час анімації. Ви також захочете видалити їх від країв поверхні, визначити місце в плоских областях сітки, які обмежені чотирикутними петлями. Але ваш найкращий план атаки на них – просто унікати їх спочатку та будувати All-Quad сітки. Отже, зараз ви вже знаєте, як видаляти тріангли з сітки. Боротьба з багатокутниками буде нашим наступним фокусом. Отже, нехай демонтаж багатокутників або енгонів починається. І далі ми рухаємось на наступний слайд, де ви побачите приклади видалення спочатку п'ятисторонніх енгонів або пентагонів. Їх так інколи визначають. Отже, пентагон – це п'ятикутник, якщо дослівно перекладати до нас. Впоратись ми можемо з цим елементом наступними двома кроками. Перше, ми знаходимо цей пентагон. Далі ми використовуємо команду polysplit або розподіл полігонів, або елементів, або інструменти Edge Slice, тобто розрізати ребра, для того, щоб створити нове ребро, що розбиває багатокутник на два елементи, це квад і тріангл. Ось таким чином. Ну, а далі ви вже можете використовувати один з методів, яких ми розглядали для того, щоб керувати трикутниками. Наступне – це видалення шестисторонніх енгонів.
Шестисторонні n-гони, в них є дуже цікава назва, це хексагони, якщо бачите англомовну назву. Ми можемо використовувати той самий процес, який щойно розглядали. Ну, по-перше, ми обираємо хексагон. По-друге, ми будемо користуватись командою розподілу полігону, полісплит або edge slice, розподіл ребер для створення нового ребра, що розбиває його на багатокутник та два квада. При роботі з хексагонами доступні три можливих конфігурації, які можна вибрати при конвертації у два квада. Якщо ви можете вибрати найкращий варіант для тієї типології, яка вам потрібна в конкретній області сітки, на якою працюєте. Оскільки багатокутник має парну кількість сторон, він зміг бути легко переведений на квади. Це ще один з прикладів того, як робота з парною кількістю компонентів полегшує вам життя. Отже, ми рухаємось трохи далі до наступної нашої сторінки, де ми будемо теж розглядати варіант поділення шестисторонніх полігонів. Третій варіант складається з більшої кількості кроків, може складатись. Третій варіант, два кроки знаходимо та створюємо два нових ребра, розбивши n-гон на два тріса, тобто три англе і один квад, тобто чотирикутники. Ось ми наблизили для того, щоб це ось таким чином бачити. А вже ж я вам нагадаю, що ви можете працювати вручну командами розрізання, наприклад, ножицями або іншими інструментами, якщо у вас немає в вашому графічному додатку відповідних команд, які ми розглядаємо під час ось цих дій. Виділення шестисторонніх багатокутників, четвертий варіант, і це новий інструментарій. Ну, по-перше, ми знаходимо цей елемент, обираємо його та, використовуючи інструмент у третьому кроці, спайки для створення нових ребер, що дозволяє зробити ось тут додаткову вершину у центрі багатокутника. Спайк-кей – це полігональний інструмент, який додає вершину до центру вибраного полігону і створює на ребра, що з'єднує усі вершини полігону з цією центральною вершиною. Якщо у вашій 3D-програмі немає такого інструмента, ви можемо використовувати такі техніки, як бівел, тобто фаски, колапси та ручний метод, наприклад, видалити та за допомогою нарощування геометрії та колапсування центральних точок ми це можемо отримати. У четвертому кроці ми з вами вибираємо ребра, які ось тут на перехресті утворюють форму X-образну, та їх ми можемо видалити. Після їх видалення у нас з вами отримається ось така форма, що містить два чотирикутних елемента. Рухаємось далі. У нас з вами п'ятий метод усування багатокутників. Він полягає в тому, щоб видалити інколи рішення для цього. Полягає в тому, що ми видаляємо n-гони, працюємо так, як у цьому прикладі. Обрали, знайшли, обрали, видалили, вибрали ребра, які у центральному елементі містяться, та за допомогою команди Join Edge або Bridge, якщо ви знаєте
такі команди, ми їх просто об'єднуємо або зварюємо. Це. І завдяки цьому ми отримаємо теж гарну геометрію. Так, що у нас? Наступний слайд. Ми з вами бачимо видалення семисторонних багатокутників. Тобто кількість сторін є непарною. І взагалі цього елементу є назва хептагон. Хексагон, хептагон та таке інше. Перший крок знайшли елемент, другий використовуємо команду polysplit або інструмент edgeslice для створення нового ребра, бо вручну це ребро прокреслюємо ножицями або іншими інструментами, бриджимо в режимі праці з точками, або з ребрами, або ще з чимось. І ми з вами отримаємо геометрію, що буде містити n-гон, попередній буде розбити на квад і п'ятисторінний елемент. Далі ми ще раз використаємо команду polysplit або інструмент edgeslice для того, щоб створити нове ребро. Після цього ми з вами отримаємо замість п'ятисторінного елемента квад і тріангл. Отже, таким чином ми з вами, розрізавши цей елемент, отримали полігони, з якими ми вже можемо працювати далі, тому що тріангли ми розглядали. Наступний варіант розглядає видалення восьмисторонніх багатокутників. Теж такий елемент має назву октагон. Він дуже простий, оскільки кількість сторін є парний. Отже, ми з вами знайшли, виділили і використали інструмент спайкій, або нарізали ось таку повусчасту геометрію, додавши у центрі вершину. Після цього, скалапсували цю геометрію, і після цього вибрали ребра у центрі, що виглядають як X, і видалили їх, отримавши гарну алкват-геометрію. Наступний наш слайд дозволяє перебрати 9-сторінні багатокутники. Також вони мають назву нанагони. Отже, ми знаходимо, виділяємо, використовуємо той ж самий інструмент для колапсування спайкей або вручну, утворивши нову геометрію. Теж хрест цей у четвертому кроці виділяємо та видаляємо, отримуємо ось таку геометрію. У нас 4 квада буде доступно і один тріангл. Ну, а тріангли ми можемо вже відповідними попередніми діями, які ми розглядали, теж вдало усунути. Наступне вправо дозволяє прибрати 10-сторінний полігон або дікагон. Знов це парна кількість. Отже, виділили в першому кроці цей елемент. Далі використали спліт для розділення або прорізали цю геометрію edgeslice-ами або іншими інструментами та отримали 2 багатокутника і квад 1. Далі ми з вами, використовуючи розподіл ось тут, отримуємо ось таку сітку. Теж ми використали спліт еджі або полігон спліти або інші команди, які ви знаєте, для того, щоб розбити геометрію. І ми отримали гарну сітку.
Так, поїхали далі, рухаємося. Наступний варіант, який ми з вами розглядаємо, це видалення 24-сторінних полігонів. Яким би не був екстремальний цей приклад, але випадки необхідності керування саме такими елементами з величезним числом сторін цілком можливі. Одним з прикладів може бути тарець циліндра під час роботи, наприклад, з якимось трубами. У цьому прикладі ми керуємо 24-сторінним елементом, а у нього, як не дивно, теж є назва ICT-тетрагон. Спочатку ми знаходимо, обираємо цей елемент та видаляємо його у третьому кроці. У четвертому кроці у режимі праці з ребрами ми обираємо ось це крайне ребро. Ребра, точніше кажучи, можливо вручну, можливо використовуючи відповідні команди в ваших графічних редакторах. Після цього, в п'ятому кроці, ми з вами використовуємо команду fillquad або заповнити чотиривугольними полігонами цей елемент, щоб відновити поверхню на основі квадів. А fillquad – це така команда, яка намагається заповнити всі відкриті отвори, всі ці, використовуючи тільки чотирикутники. Якщо ваша програма не підтримує цієї команди, ви можете використовувати інструмент Bridge для отримання аналогічних результатів. Або можете заповнити отвір створенням квадів уручну. Ну і після виконання цих кроків небажана якась тетрагон видаляється та створюється бажана алквад сітка. Ми з вами дійшли до того, що, мабуть, управління тріанглів вже розглянуто, та управління багатокутників теж розглянуто. І ви вже на шляху до того, щоб отримати повний контроль над топологією subdivision сіткою підрозділу. Видалення тріанглів та багатокутників із ваших сіток дадуть вам багато варіантів налаштування потоків полігонів. Як ви вже дізналися з вправ, які ми розглядали, розбиття багатокутників на тріангли та квади – досить тривіальне завдання. Лише за кілька кроків ви можете перетворити багатокутники в алквад або в набір з тріанглів та чотирикутних полігонів. Хоч ми продовжуємо пропонувати вам працювати з квад-полігонами, але якщо ви вирішите використовувати якийсь інший підхід для сіток, ми сподіваємося, що ви принаймні утримаєтесь від використання багатокутників. Допущення багатокутників у ваших сітках виключає будь-який контроль над тим, як ці полігони будуть підрозділятись командою поділення, subdivide, автоматичні команди поділення, ну або той же самий TurboSmooth, який ми розглядали в 3D Max. Використовуючи методи, які ви бачили у своєму арсеналі для моделювання, для створення алквад-сітки, ви отримуєте можливість диктувати програмному забезпеченню, як буде поділен кожен полігон. І перш ніж рухатись далі, ми рекомендуємо практикувати всього, чому ви навчилися. А далі ми розглянемо у наступних наших навчальних відео нові можливості і сподіваємось, що ви будете впевнені, що управління топологією – це буде ваш скіл, який ви отримаєте під час праці.